Всіх вітаю. Шановні члени комісії, шановні конкурсанти. Сьогодні у нас розпочинається конкурсна комісія. Конкурсна комісія розпочинається на 3 заклади нашої освіти Летичівської громади. Це Новокостянтинівський ліцей, Сусловецький ліцей, ліцей номер 3. Ви називаєте правильну відповідь, а ви тут ставите плюс-мінус. Тут я казала, я теж казала, що це тут. Тоді ви ставте плюси. Чи ви будете? Ну як так? Друге. Перше, це що, плюс чи мінус? Конкурсна комісія провірила всі роботи всіх конкурсантів і є екзаменаційна відомість про проведення іспитів кандидатів на посаду керівників закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності. Прус Тетяна Васильівна – 2 бали. Білоконь Анатолій Олександрович – 2 бали. Попова Олена Васильівна – 2 бали. Слободнюк Галина Володимирівна – 2 бали. Всі конкурсанти допускаються до другого етапу конкурсу. Учнів висловлюють незадоволення зайнятістю дітей у позаурочний час і звернулися з проханням до директора дозволити проводити заняття шкільних гуртків з 7:30 до 8:15. Справа в тому, що тут шкільні гуртки, знаєш, в школі є гуртки, але вони проводяться в інший час. А щоб проводити гуртки в 7:30 до 8:15, потрібно співставити з режимом роботи школи. Тому що затверджується структура навчального року і режим роботи школи. У нас в режимі роботи школи, що школа працює з 8:00 до 19:00. Значить, тоді потрібно або міняти режим роботи школи, тоді це впливає на рух автобусів або сполучення, яке потрібно, або ж запропонувати батькам, щоб діти займалися в позаурочний час. І це не буде шкодити нікому, там теж в батьків ситуація, як які діти. Ну, а якщо це не підходить, я не знаю, чи піде школа на зміну всього режиму роботи. Школа заради тут 1 класу. Ось такі пропозиції дати, що ми можемо вам запропонувати після уроків класти, видати наказ або нормативний документ, з якої години по яку годину буде проводитися в цьому класі гурткова робота, або поміняти режим роботи, якщо учні зможуть приходити на 7:30 зранку на заняття, але ж тоді процес в 8:00 починається міняти режим роботи школи, щоб з 8:30 навчальні заняття проходять до 15:00. У мене все. Тому що зранку гурткової роботи такої немає. Правильно, дивіться. Відповідь Мала би бути така, що якщо це є керівник закладу і він або готується, в нас є державні санітарні правила. Він би мав би сказати, що коли звернулись такі батьки, ми не можемо вам дозволити через те, що в нас є державні санітарні правила, в яких прописано, що освітній процес розпочинається з 8 години. Оце ж і ситуація. Шановна комісія, шановні присутні, ситуаційне завдання. Батьки учнів висловлюють незадоволення зайнятістю дітей у позаурочний час і звернулися із проханням до директора закладу дозволити проводити заняття шкільного гуртка перед уроками, наприклад, з 7:30 до 8:15 годин. Якими мають бути дії керівника закладу освіти? Розказувати, зачитувати чи можна розповідати? Ні, розповідати можете. Я вам зручно. Ну, насамперед, так як керівник закладу повинен зустрітися з батьками, з'ясувати, в чому незадоволення. І повинен пояснити батькам, що існують державні стандарти освіти. Це насамперед внутрішні правила розпорядку роботи закладу, а також санітарні норми є, де чітко прописано, що повинні уроки проходити в першу половину дня, а факультативи, гуртки і все
інше в другу половину дня. Ну і звичайно потім зустрітися з колективом, з керівником, який допустив до такої ситуації. Цього не повинно виникати. Повинна бути співпраця учнів, вчителів, батьків і колективу, де повинні працювати на результативність і співпрацю. Такого взагалі не повинно такого виникати, тому що це робота педагогічного колективу для просвітницької роботи серед батьків, як працює заклад. Шановні члени конкурсної комісії, до вашої уваги проєкт перспективного плану розвитку Сословецького ліцею, претендентки на заміщення вакантної посади директора Сословецького ліцею Тетяни Трус. Я розпочну із інформаційної довідки з закладу освіти. Отже, за підсумками всіх конкурсів, за підсумками всіх етапів, Прус Тетяна Василівна за підсумками всіх етапів набрала загальну кількість балів 6, Білоконь Анатолій Олександрович 3,8, Попова Олена Василівна 5,7, Слободянюк Галина Володимирівна 4,9. Виходячи з результатів конкурсу, Прус Тетяна Василівна пройшла переможцем конкурсу на вакантну посаду директора школи. Олена Василівна Попова набрала 5,7 кількість балів, Анатолій Олександрович 3,8. Отже, проходить Олена Василівна Попова. І по Новокостянтинівському ліцею проходить Галина Володимирівна Слободянюк. Результати конкурсу ми вам зачитали. Оголошення всіх результатів ми вам зачитали. Переможців кандидатів ми вам зачитали. Вітаємо кандидатів, переможців конкурсу на посаду директора школи.